На 12-му кварталі у Дніпрі зник чоловік із аутизмом на ім'я Андрій Шеременко. На екрані ви бачите його фото і номери телефонів, куди можна повідомляти інформацію про Андрія. Придивіться уважно: ввечері, 30 жовтня, вийшов з дому та не повернувся. Зараз його розшукують поліцейські, кінологи, рідні та волонтери. Проте досі немає результату. Рідні Андрія просять у всіх небайдужих допомогти у пошуках. Чоловіку 30 років він був одягнений. У синю куртку, флісову шапку найк, кросівки із жовтими смугами. Чоловік має труднощі у спілкуванні, можливі напади епілепсії, тому важливо знайти його якнайшвидше. Зазвичай він добрий і не агресивний. З інформацією щодо Андрія можна звертатися у поліцію або за номером 067 256 0244. Повторюю ще раз: – 067-256-0244.